Я тут зараз виступлю одразу від двох інституцій. Я тут представляю і регулятор, який безпечно стоїть на сторожі інтересів суспільного мовника. І хочу сказати, що це якраз особливість, очевидно, України, що з боку влади інституційний орган повністю стоїть на цьому боці. А як щойно мені нагадав наш колишній колега, а тепер член парламентського комітету з питань свободи слова, більше ніж ми дали зараз частотного ресурсу для суспільного мовника, напевно, за останні 20 років не спостерігалося. Тобто і сьогодні вранці ми навіть почали день з того, що спілкувалися з суспільним мовником з приводу питання про об'єднані ліцензії. Це питання, яке треба також врегулювати через різночитання закону і таке інше. Щодня ми цим займаємося. З іншого боку, я також хочу тут сказати, що я представляю постійний комітет Ради Європи з питань медіа та інформаційного суспільства. Я там представляю Україну. І цей комітет одним із своїх найпріоритетніших завдань має саме спостереження, контроль за тим, як розвивається суспільне мовлення взагалі в Європі. Безперечно, одним із основних питань є наша ситуація. І хочу сказати наступне, що ми з вами, Україна, перебуваємо якраз у середовищі конкурентному, яке викликало взагалі останнім часом політичну дискусію щодо фінансування суспільного мовника, в принципі, в Європі. Оскільки ситуація, яку ми зараз так з болісних позицій обговорюємо, вона існує для дуже багатьох країн. Це все ми розглядаємо на засіданні нашого комітету CDMSI. І, до речі, скоро там знову ми будемо повертатись до цього питання, зокрема й до питання України, де я буду доповідати про те, що ми тут зараз робимо з вами. Хочу сказати, що я би з колеги виступали, я би виділила питання номер один, безперечно, політичну волю. Через те, що, знаєте, візьмемо Болгарію. Суттєво був зменшений національний бюджет, постраждав суспільний мовник. Через що? Кажуть, що через те, що суспільний мовник висвітлював антиурядові мітинги у 2013-му, здається, році. Візьмемо Грецію, де один час було, в принципі, зупинене суспільне мовлення, і потім, хоча й воно було відновлене, але це суттєво вдарило по цій реформі, і це був безпрецедентний випадок. Візьмемо ми з вами, що ще, наприклад, Боснію, Герцеговину. Там, в принципі, відсутнє бачення плану щодо фінансування, і щоразу колеги на засіданні комітету у нас про це говорять. Візьмемо Ірландію, де також виникає питання. В Румунії відмінили великий спектр фіскальних відрахувань, серед яких було і ті, які становили джерело для фінансування суспільного мовлення. І в такий спосіб вплинули на діяльність суспільного мовника. У березні, і це ми також будемо розглядати зараз на комітеті, у Швейцарії, благополучній Швейцарії, відбудеться цілий національний референдум з приводу внесків. Населення відмовляється платити за доступ до послуги, куди входить і фінансування суспільного мовлення. Тобто це візьмемо до уваги. Крім того, наявність безкоштовних послуг, які надають на замовлення приватні канали, наявність багатьох послуг у інтернеті взагалі створює конкуренцію дуже серйозно для суспільного мовлення, в принципі, скрізь. Тому ми з вами сьогодні втрапили реально в гарячий бульйон. Ми не повинні, я вважаю, казати про себе, як про країну, яка взагалі на останньому місці з усіх цих проблем. Ми повинні сприймати це як процес, в якому ми повинні відстояти саме наш суспільний мовник, бо ми маємо свої особливості. Звичайно, вони продиктовані тою ментальністю, яка вибудувалася, вона характеризує не лише парламент, який
так справді дуже серйозно потребує просвітницької роботи щодо суспільномовника. І я думаю, що якби сьогодні на цьому заході із усього списку запрошених парламентарів, які я бачила, були присутні не шановні колеги, яких ми бачимо ось тут, а всі, то очевидно, ми би могли якось поширити серед них цю інформацію більше. Тобто це картинка того, як взагалі парламентарі справді зараз яку політичну волю мають. А те саме я би сказала про суспільство, тому що я з прикрістю спостерігала цифри, які показували про готовність населення платити за цей ресурс. Я чомусь думаю, що якби населення більше, на це теж треба кошти, на інформаційну кампанію, тому що населення якби розуміло, про які гроші в них питають, я думаю, що там би цей стовпчик був би вищий. Я об'їздила останнім часом від імені Національної ради і як член СІДІМ ІСАЙ, бо я хочу мати зріз нашій області. І я зустріла дуже мало людей, які, в принципі, знали відповідь на питання, що таке суспільне мовлення. Коли я їм пояснювала, що це те, що ви від нас вимагаєте, бо до нас, до Нацради, кожен день приходять скарги. Ваші канали показують не те, що ми хочемо. Вони над нами знущаються, вони порушують права людини. Вони перетворили інформаційні джерела на джерела ненависті, фейки і таке інше. Зробіть що-небудь. Я кажу, давайте зробимо суспільне мовлення. І мене тут запитують вас із ДАС. Ніхто не знає, що це таке. Звичайно, серед тих, хто опирається ці реформи на місцях, я маю на увазі обласні філії, я теж їх відвідую, і я теж розумію, звідки це все йде. Там так само дуже багато людей не просто не хочуть цього, бо їм треба залишити обжиті місця і нарешті робити інакше мовлення. Вони часом і не розуміють. Доводиться їм пояснювати, що це в ваших інтересах. Я на своєму прикладі розказую, що вам варто відмовитися від програми, яку вже давно ніхто не дивиться. Ви за неї отримуєте там 2000 гривень стабільних, але ви можете зробити іншу програму, ви можете податися на пітчинги. Доводиться їм пояснювати, що я все життя, як телевізійник, так працюю, наприклад. І це на них діє. Тобто повна відсутність розуміння, що таке суспільне мовлення, вона є частковою відповіддю на це питання, чому люди не годні платити. Бо вони можуть вибрати собі пакет у кабелі, який їх цікавить, і заплатити і пенсіонер, і незаможна родина, вона може за це заплатити, вони вибирають, вони роблять цей вибір, бо вони про це розуміють. Тобто меседж про те, що необхідно пояснювати, роз'яснювати і шукати безперечно десь кошти на це вважаю дуже важливою частиною. Також, все ж таки, тиск від міжнародної спільноти, яка, до речі, коли недофінансування відбулося, підписала звернення до парламенту, звернулися представники дипломатичного корпусу, представники європейських структур до парламенту. Цей тиск треба підтримувати і він допоможе. Я думаю, через те, що правду казав колега із Литви, що будуть у нас питати, чи ми виконуємо свої зобов'язання перед Радою Європи. І ми повинні, депутати повинні мати на це відповідь. Так само ми повинні з вами підтримувати тиски із іншого боку. Наприклад, Національна спілка журналістів, котра би, на мій погляд, повинна була підтримати цю ідею і працювати над це. Вона поки що зайнялася якимись іншими справами, підписуючи документи з росіянами на створення спільного простору. Мені здається, що це також питання, яке треба поставити, тому що медійне середовище також повинно подбати про підтримку із середини. Отже, завершуючи, я хочу ще раз сказати, що треба також зважати дуже серйозно на те, що існує, є у Страсбургу платформа, яка стежить за цими порушеннями, які відбуваються у країнах, членах Ради Європи. І на цій платформі уже тричі стосовно суспільного мовника з'являлися застереження. Ми повинні не просто відсилати туди формальні відповіді,
А все ж таки ми повинні щось на це давати конструктивне. Добре, що останнє попередження, яке нам винесли, що воно стосувалося законопроекту, який парламент зняв. Але все ж таки воно лишилося як спроба зробити це. Статус деяких застережень щодо нас все-таки залишається ще незадовільним, як, зокрема, щодо фінансування. Тому що відповідь, яку ми дали від імені України, вона не задовольняє, наприклад, і моїх колег по CDMSI, і вони мені ставили це запитання, і я повинна буду від імені України його якось прояснювати, оскільки там було ще серйозніше підкреслено, що в Україні існує тиск через контроль щодо фінансування. І це питання ми не зняли, і його потрібно прояснити. Я думаю, що те, що ми сьогодні говоримо, модель тут, вона частково може бути відповіддю, що все ж таки ми думаємо про те, як змінити ситуацію, але як ця модель буде працювати, я думаю, що це потрібно все-таки робити серйозні дослідження, підкріплювати це фахівцями, їхньою думкою, оскільки, як я вам уже назвала, кілька прикладів у світі, які говорять про те, що і це, як казав Соломон, може минути, точніше мене теж. І також можна знайти і на такий спосіб теж свою відповідь, так? Там відмінити, заборонити, щось іще. Тобто це все потребує роботи. З свого боку, як регулятор і як член CDMSI, я засвідчую готовність нашу постійно підтримувати і брати участь у цій роботі. Дякую.